У Черкасах ізолятор тимчасового тримання облаштували за європейськими стандартами. Це дозволить поліпшити умови праці та насення служби поліцейських, які працюють в установі цілодобово, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук поліція Черкаської області. Наразі в ізоляторі введено посади інспекторів дотримання прав людини, які попередньо пройшли навчання. Для них облаштували відповідне робоче місце. Першу задачу, яку ми собі поставили, це впроваджувати систему кастоді, яку ви бачили, яка дає можливість фіксувати всі дії з затриманими особами. І ми тепер вже робимо це в відділках поліції. Таке відбувається по всій Україні. Ми поступово ремонтуємо, не дивлячись на те, що війна. Ми поступово робимо те, що ви сьогодні побачили. Це один із ізоляторів, які вже на сьогоднішній день відповідають європейським стандартам. Як держава, кандидат до Європейського Союзу, ми показуємо про те, що ми вже десь там. Крім того, в ізоляторі тимчасового тримання відновили всі комунікації та встановили сучасні системи відеоспостереження. Це дає змогу посилити гарантії захисту від неналежного поводження з особами, що там перебуватимуть, і захистити самих правоохоронців від неправдивих звинувачень з боку затриманих. Зрозуміло, що у нас пріоритет дотримання прав осіб, які перебувають в містах на свободі, це однозначно, але в тому числі це безпека самих працівників поліції, для того, щоб не було інцидентів. Використання цих камер, воно має бути постійним. Цього року поліція планує покращити умови утримання затриманих і в інших ізоляторах області, зокрема на Уманщині та Смілянщині. Радий, що ми йдемо до того, щоб ці особи себе тут почували не так, як у в'язниці все-таки. Ну і сподіваюся на те, що колись такий ізолятор тимчасового тримання в Черкаській області стане чимось звичним. Черкаська окружна прокуратура, яка здійснює нагляд, також налаштована. Можу запевнити вас до співпраці в цьому напрямку.